Привіт-привіт! Ну от і настав довгоочікуваний вівторок, а довгоочікуваний він чому? А тому, що вже післязавтра передостанній день робочого тижня. І для того, аби ваші будні не були такими вже сірими, ми пропонуємо виокремити для себе кілька хвилин і просто зараз насолодитися черговою дозою інформативного релаксу, яка 100% подарує кожному гарний настрій та море позитиву. Це програма «Львів Арт» у студії Тетяна Іванів, і сьогодні ми розкажемо вам про таке. Нік Войчич з програмою «Життя без обмежень». Відбудеться прем'єра фільму «Екстаз». Скоро у Львові камеді-шоу «ВІП Тернопіль». Незабаром у культурній столиці відбудеться грандіозна подія – живий виступ всесвітньо відомого мотиваційного спікера, автора бестселерів Ніка Войчича з програмою «Життя без обмежень». Нік Войчич – людина, що народилася без рук і ніг, проте він зміг не просто реалізувати себе, але й надихнув власним прикладом тисячі людей. Чоловік не лише живе повноцінним і насиченим життям, а й допомагає іншим знайти віру, надію та любов. Словом, якщо ви б хотіли потрапити на це дійство, тоді майте на увазі, що відбудеться воно вже цієї неділі о 6 годині вечора на території стадіону «Арена Львів». Її стиль неповторний, а кожний виступ перетворюється на шоу, яке заворожує поєднанням високої класики та сучасної мелодії. І як ви вже, мабуть, самі здогадалися, мова зараз іде про фантастичну і неймовірно віртуозну скрипельку та співачку Асію Ахат, яка днями завітала до Львова, аби презентувати тут свою нову концертну програму. Більше того, артистка навіть перервала своє велике турне Америкою в підтримку платівки All In. Для того, аби в першу чергу потішити власною творчістю шанувальників на рідній землі. Грати на скрипці Інеса почала, коли їй було лише 5 років, і вже тепер вона навіть не замислюється над тим, чи могла б себе зараз присвятити якійсь іншій справі. Вся моя життя вот зв'язана з музикальною школою, тому що це практично кожен день двома транспортами я їхала в другий район, або мене везли, а потім я вже була підлітком, я сама їздила, на це уходила кучу часу. Вот, и все в общеобразовательной школе знали, что вот она скрипачка, она все время там какие-то конкурсы ездит уже детские там, вот, и меня старались не трогать там по каким-то общественным предметам, потому что понимали, что это зачем ее трогать, она уже музыкант. Одразу ж після закінчення музичної академії Асія почала гастролювати Європою як солістка Національної філармонії України і перша скрипка струнного жіночого квартету «Капріс Плас». А через деякий час цього їй стало мало, тому артистка вирішила підкорити український шоу-бізнес, випустивши свій дебютний альбом, у якому, окрім майстерної гри на скрипці, демонструє також і чудові вокальні дані. Я тебе хотіла, но ти ослеп, прощай, я не могу. Наша сказка буде ще не скоро. Досягнувши неймовірного успіху на нашій естраді, скрипалька не планує зупинятися. І тепер її ціль – світове визнання. Першим кроком на шляху до підкорення цієї вершини стала співпраця зі світовими зірками – володарями премії Гремі Куртом Елінгом і Крісом Ботті, а також володарем премії Сезар Еріком Серра. Мене взяли в концертну трупу з Крісом Ботті, джазовий трубач, і я їздила з Крісом Ботті в Америці в турі. Ми також, він приїжджав в українських городах, ми виступали, і у мене з'явився такий досвід з легендарними музикантами бути на сцені. Вот, потім з'явились кілька пісень американських авторів, які зайняли білборди, перші місця в Америці. Теж неочікувано для мене. Я вважаю, що це також благодаря скрипичним соло, які є в цих піснях. Здавалося,
здавалося б, чого ще потрібно для повного щастя? Та наші й тут не здаються. Асія разом з володарем премії Гремі Умберто Гатіка, який співпрацював з такими видатними артистами, як Майкл Джексон, Шер, Селін Діон, Мерайя Керрі та Тіна Тернер, випускає альбом під назвою «All In». Головну скрипкову партію у всіх композиціях виконала сама артистка. До платівки увійшли 13 міжнародних хітів в нових оркестрових аранжуваннях, серед яких такі знамениті композиції, як «Unbreak My Heart» Тоні Брекстон, «SOS» групи «Абба», «Superstition» Стіві Вандера, «Viva La Vida» групи «Coldplay», «Moves Like Jagger» групи «Maroon 5» та інші. Альбом виявився мегауспішним і був поданий відразу на 8 номінацій Гремі, але, на жаль, конкуренція була занадто великою і спроба виявилась невдалою. Та це аж ніяк не притупило запалу Асії. Ну, я обіцяю Україні, що коли-небудь Гремі я привезу в Україну. Альбом тільки зроблений, і я хочу, щоб його услышали і в Україні всі люди, да? Те, кто могут позволить себе купить билет, и те, кто не могут себе позволить купить билет на концерт. И я хочу, конечно, чтобы меня как артистку из Украины знал весь мир. И, возможно, я буду добавлять какие-то композиции. Сейчас у меня в планах добавить культовые композиции украинских исполнителей с 91-го года, начиная с незалежности нашей Украины. И тоже, это же тоже кавер-версии, правда? То есть я могу исполнить мою любимую, например, песню «Я не сдамся без бою» Океана Эльзы. Это, ну, это не менее интересно, чем там, любая из западных композиций. Словом, концерт скрипальки у культурній столиці пройшов на ура. Віртуозна гра на скрипці, пластика шоу-балету «Фрідом» та видовищні спецефекти не давали ані на хвилину відірвати погляди захопленої публіки від неймовірної Асії Ахат. І якщо вам раптом не вдалося потрапити на це дійство у Львові, то не варто засмучуватись, адже її турне Україною триває й досі. Тому стежте за гастрольним графіком музикантки, і незабаром усе це ви зможете побачити на власні очі. Галина Басалига, Каріна Бойчук, Дмитро Кривенко, Львівард. Зовсім скоро смішна та кумедна, а місцями й доволі сумна та надто життєва вистава «Криза» просто покаже відзеркалення нашого з вами сьогодення. І, можливо, коли ми подивимося на свою поведінку з іншого кута зору, то зрозуміємо, що у ній щось варто змінити, щоб зрушити це застояне колесо історії з місця. Адже недаремно говорять, коли не можете змінити обставин, змініть своє ставлення до них. Мабуть, у цих словах є певна рація, адже крім грошей, статків та маєтностей, у нашому житті є набагато важливіші речі. Наприклад, кохання, сім'я та близькі люди. Народження та смерть – це неймовірний досвід, а життя вислизаюча насолода. Випускники Академії сучасного танцю вирішують влаштувати прощальну вечірку. Однак таємничим чином під наростаючий ритм музики їх всіх охоплює ейфорія, якій неможливо опиратися. Тепер балом править зловісний хаос, а порятунок можна знайти, тільки віддавши свою душу танцю. Для одних ця ніч обернеться суворим випробуванням, а інші пізнають справжній екстаз. Чим в результаті скінчиться уся ця дивна історія? Хто постраждає, а кому вдасться залишитися живим, ви зможете дізнатися, завітавши на прем'єрний показ стрічки, який відбудеться 25 жовтня на усіх великих екранах країни. Якщо вам набрид стан меланхолії та тотальна сіра втома від одноманітного повсякдення, тоді ви звернулися за правильною адресою. І терапія тут проста. Завітайте 25 жовтня о 20:00 в центр Довженка, і ви вмить забудете про все на світі і надовго позбудетеся песимістичного настрою. А хіба може бути інакше, якщо на сцену вийде зіркова команда суперкоміків «ВІП Тернопіль», срібні призери та чемпіони літнього кубку Ліги сміху
квапляться до Галицького п'ємонту, аби своїм соковитим і скрометним гумором зробити цей осінній вечір мегапозитивним і кайфовим. І якщо ви хочете нареготатися до схочу, тоді обов'язково скористайтеся шансом потрапити на живий виступ VIP Тернопіль. Сподіваюся, що ми свою місію виконали і ваш настрій піднявся до небес. Та якщо вам і цього замало, тоді заходьте до нас у гості в соціальних мережах, а також на сторінку в Ютубі, де концентрується неймовірна кількість актуальних культурних новин міста Лева. А на сьогодні це все. З вами була Тетяна Іванів. Побачимося вже завтра. Цілую, па-па!